До тебе сьогодні ми кличем, о Мати Божа, і спотіми, ім'ями Твоє возвеличим. Трьом дітям Маріє з'явилась, і вервичку вчила ти їх. Свій скарб на землі залишила, о діти його бережи. Маріє, Маріє, о Маріє, до тебе сьогодні ми кличем, о Мати Божа, і спотіми, ім'ями Твоє возвеличим. О Матінко наша небесна, зійшли з неба світла й тепла, для Твоїх дітей, що зблудили, котрі йдуть дорогою зла. Маріє, Маріє, о Маріє, до тебе сьогодні ми кличем, о Мати Божа, і спотіми, ім'ями Твоє возвеличим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! 13 серпня. Діти і той вірний люд знову готуються до зустрічі з Пречистою Дівою Марією. Діти мають намір піти до неї. Є люди добрих намірів, які хочуть з доброго свого серця, своєї душі сподобатися Богові і Пречистій Діві Марії. Ну, але і є люди, які виношують у своєму серці і в своїй душі злий намір, недобрий намір. І тим злим своїм наміром вони хочуть завжди перешкодити доброму наміру. А як ми знаємо, що властиво доброго наміру тут нам завжди є замало. Добрий намір, він є тоді добрим, коли то, що є на серці, на душі, воно також і реалізується на практиці. Тобто, я маю намір помолитися зранку, ранішню молитву. Я маю намір в неділю піти на службу Божу. Я маю намір постити в часі Великого або Різдвяного посту. Я можу мати безліч добрих намірів. Але якщо той добрий намір не буде переведений в конкретне діло, він буде пустим наміром. І як каже в народі, так, отакими добрими намірами дорога є вистелена куди? До пекла. Тобто намір, в якому нема діла. Віра без діл мертва. Любов без діл мертва.
наші намірення, які ми складаємо собі в нашому житті, без діл, вони будуть також мертвими. Вони не будуть давати плодів. І от нині діти фатімські, вони мають намір піти до Марії. Вони мають намір знову з нею зустрітись, знову з нею поговорити, знову її послухати. Що ж вона буде нового їм говорити? Але ми бачимо людей, противників церкви, відкритих масонів, які не люблять Бога, Марії і церкви. І вони тих дітей викрадають. І вони тих дітей поселяють у тюрму між злодіями, між в'язненнями. Але як тут керує Боже провидіння? Знову ж таки, коли ті діти перебувають в тій тюрмі, вони стають на короткий період часу отакими місіонерами. Тому що перебуваючи в тій тюрмі, так, вони беруть до рук вервиці і моляться. Ну, знову ж таки, вони в тій тюрмі перебувають між злодіями, між в'язнями. І, напевно, Боже провидіння так покерувало, що ті злочинці, в'язні і грішники, які знаходяться разом з тими малими дітьми в тій тюрмі, Бог і там рятує і спасає ті людські душі. Бо що відбувається з тими в'язнями? От коли вони бачать той приклад молитви на вервиці тих дітей, вони і самі починають тягнутися до молитви. Вони і самі починають розкаюватися в своїх гріхах. Вони найважливіше починають вірити і по-справжньому любити Господа Бога. Напевно, Боже провидіння так покерувало, що воно спровадило тих дітей до тої в'язниці, щоб і в тій в'язниці рятувати тих найбільших закам'яніліших грішників. Тому що серпень, як ми знаємо, діти, вони дуже були засмучені з того, що вони не змогли побачити Марію. І вони думали, що вони вже Марії не побачать, що, може, Мати Божа вже ніколи не прийде. І вони в тій в'язниці, вони переживають такі різні терпіння, такі психологічні тортури над їхніми серцями і душами. Бо, як знаємо, ті противники церкви, вони заставляють дітей до відречення. Відречіться тих своїх слів, скажіть, що ви говорили неправду, що вам не об'являлася ніяка пречиста Діва Марія, що ви те все видумали. І знову ж таки бачимо, як діти є непохитними. Діти кажуть, ні, ми будемо говорити правду. А чому діти були такі сильні? Ну, це не тому, що вони тільки вірять так сильно в Господа Бога або люблять пречисту Діву Марію.
Само собою, ті речі, вони є важливі. Але чому діти не боялися тої кип'яченої води, якою так страшили тих дітей? Що ми вас в тій воді зваримо, ви в тій воді помрете. Ви будете дуже мучитися в тому казані з кип'яченою водою. А чому діти ніяк не реагували, скажіть мені? Не тільки з віри і любові, а насамперед попередній місяць об'явлення. Марія показала дітям візію пекла. І діти бачили той пекольний вогонь. І вони бачили той вогонь, який горів в пеклі. То є ніщо порівняно з тою кип'яченою водою в казані. Для дітей той казан з кип'яченою водою то була ще велика прохолода. Порівняно з тими муками, які ті діти бачили в тому пекельному вогні. І діти розуміли, як вони будуть говорити неправду, вони можуть опинитися в тому пекельному вогні. І зі страхом також перед пеклом. Не тільки з любові до Бога і Марії, але і з великим страхом перед пеклом. Діти готові нині витерпіти будь-які муки. Діти готові були перейти через будь-які страждання душі і тіла, тільки щоб не зрадити Бога, не відриктися від Марії і від церкви. От, і потім 19 серпня Мати Божа приходить знову до тих дітей. І вона каже, що їй було дуже сумно, що й тих дітей викрали, і вона не могла, і вони не могли прийти на місце об'явлення. Перше, що вона робить, вона заохочує знову і знову дітей до молитви за навернення найзакаменіліших грішників. Марія каже, моліться багато за навернення найзакаменіліших грішників. Бо ті грішники йдуть до пекла, тому що нема кому за них що молитися. Їх можна би було врятувати, їх можна було би спасти. А ті грішники, як дощ з неба, падає на землю, так і грішники, вони падають до пекла. Отже, в серпні Мати Божа дуже просить і наполягає на молитві за навернення найзакаменіліших грішників. Бо їх можна врятувати, їх можна спасти, але вони йдуть до пекла тому, що нема кому за них молитись. Ми нині переживаємо ту війну в народі. І ми кажемо, Боже, чи ти з неба не бачиш, що відбувається в нашому народі? Цілі міста зруйновані, знищені. Боже, чи ти не бачиш тої крові української нині дитини на тій війні? Чи ти, Боже, не бачиш нині той народ, який є розсіяний по всьому світові? Чи ти не чуєш плачу нині тої української дитини, українських батьків і матерів?
Де ж ти, Боже, є, коли ворог нині так знищує і руйнує нашу землю і країну? І дуже часто атеїсти, вони навіть сміються з християн. Де ж той ваш Бог, до якого ви так молитесь? А війна в народі, море крові, невинної крові, як дорослих, так і дітей. Знищені, зруйновані українські міста і села. Отже, людина нині апелює до Бога. Але й Господь Бог може нині нам сказати людям: а ви не бачите те, що відбувається в Парижі на Олімпіаді? Ви, люди, того не хочете бачити, так? А я це бачу. А ви не хочете бачити нині по українських церквах, скільки в неділю є людей на службі Божій? А скільки людей приступає до святої сповіді і до святого причастя? А я теж бачу, скільки людей бере нині вервицю в руки і молиться на тій вервиці. А скільки нині є тут того 13-го числа? Скільки того народу зібралося біля Марії в часі війни? І Бог на то теж дивиться. Так, Бог дивиться на ту руїну, яка є в нашому народі. Він це бачить. Але разом із тим Господь Бог також і дивиться на віру того народу, на молитву того народу, на любов того народу. І на грішників того народу. І от Бог дивиться, що буде на тій землі перемагати: добро або зло. А то буде залежати від кожного із нас. Бо Україна, вона починається від твого серця, від твоєї любові до Бога і свого народу, від твоєї молитви до Бога за свій народ, від твоєї культури, від твоєї... І так само, як і церква, вона починається в тому народі від твоєї душі. Як ти любиш церкву, як ти ходиш до церкви, як ти молишся в церкві. І тому на кінець ми переживаємо дев'ятницю до Успення Марії. І ми сьогодні прийшли до Марії тут, щоб сказати їй: Марія, дякуємо тобі за так свято і побожно прожити твоє земне життя. Ми дякуємо тобі, Марія, за ті молитви на тій землі, за твою віру, за твою любов до Бога і людського роду. Ми вдячні тобі, Марія, і за ту гору Голгофту. Дякуємо тобі за твої терпіння і муки, які ти перенесла на своєму непорочному серцю. Певно, ми хочемо також і перепросити Марію за те, що ми інколи є такі остиглі і холодні, і байдужі.
в молитві до Бога і до Марії, в нашій вірі і в нашій любові. І хочемо просити нині царицю неба і землі, і нашого народу. Зупини, Маріє, ту страшну криваву війну на нашій землі. Допоможи нам на тій землі прожити так, щоб і після нашої смерті наша душа віднайшла вічну радість і вічний мир і вічний спокій в Небесному Царстві. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Рецімся у цій душі.